До Олімпіади в Лондоні лишилось трохи більше тижня. Українські спортсмени вирішили презентувати форму, яку вони вдягнуть на змагання. Спортивний одяг з кольорами українського прапора. На принтах стилізований народний орнамент з колосками. А ось парадна форма олімпійців нагадує стиль хіппі. Парадная форма инспирирована на 60-х, да, это некая эпоха, которая вошла в историю мировой культуры, музыки, как пришла из Великобритании, то есть это Битлы и Битлз группа, их обложки, если вы видите, обратите внимание на одежду, да, то есть это вот именно вот такая вот расклешенные брюки, это пиджаки, это рубашки цветные и так далее. 245 членів збірної України отримують повний комплект цього одягу. Він складається з 29 речей. Переможець багатьох змагань Олександр Волков переконаний, нова форма обов'язково принесе йому перемогу. Мені здається, от я пам'ятаю всі моделі всіх Олімпійських ігор незалежної України. Мені здається, от це найудачніший варіант. Я думаю, він принесе удачу олімпійській команді. Приміряла вбрання для олімпійців і перша віце-міс Всесвіт Олеся Стефанко. Дівчина каже, хоч до спортивного одягу і не звикла, але якщо вдало підібрати під цю сукню взуття, то вона може стати елементом її гардероба. Одягла сьогодні каблуки до цієї сукні. Я думаю, що вони досить добре підходять і можна одягти будь-куди, можна на зустріч з друзями, просто на прогулянку. Нагадаємо, літня Олімпіада розпочнеться у Великій Британії 27 липня і триватиме до 12 серпня.